Добрий день, шановні пані та панове! Вітаємо працівників та студентів Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого та всіх наших гостей на святковому концерті з нагоди 15-ї річниці від початку діяльності Палацу студентів університету. Відкрив концерт Духовий оркестр Інституту підготовки юридичних кадрів для Служби безпеки України. Художній керівник, артист, заслужений артист України Володимир Скрипчук.